Через впровадження медичної реформи Донецька обласна травматологічна лікарня у місті Лиман опинилася на межі виживання. Коштів, які медзаклад отримує за послуги за договором з Національною службою здоров'я, не вистачає на зарплату персоналу та закупівлю медикаментів. У многих, почти у всех лечебных учреждений возникли сложности с финансированием, с организацией оказания медицинской помощи. Идет сокращение штатов, идет сокращение лечебных учреждений, но специализированных, психиатрия, дерматовенерология, травматология та же. Поэтому это сложно у всех. З НСЗУ лікарня отримує 600 тисяч гривень на місяць, при потребі – 1 мільйон 800 тисяч гривень. За кожного пролічного больного нам платиться всього лише 4,5 тисячі гривень. І коефіцієнт якийсь, ну, виходить, допустимо, 8 тисяч. Де можна зробити операцію за 8 тисяч? Не буває такого. Одна операція, за яку Національна служба здоров'я сплачує у середньому 8 тисяч гривень, насправді може обходитися лікарні в 120 тисяч гривень з урахуванням необхідного протезу. Це медикаментозне забезпечення на операцію. Плюс сам протез, якщо теж десь в 2-3 рази ця стоїмость, ну, десь в районі 120 тисяч гривень обходиться такі операції. Якщо пацієнт сам буде все буде приобретати. Тут лікують пацієнтів, яким потрібні серйозні втручання в області травматології, ортопедії та нейрохірургії. Сюди на лікування їдуть люди з усієї Донецької та сусідніх областей. Попала я сюди з тазобедренним суставом, який мене хвилює вже кілька років. Мене тут прийняли дуже добре. Я спочатку записалась на консультацію до доктора, який заведує цим відділенням. Виталій Геннадійович, він мене пригласив сюди, приїхала, пройшла обслідування. Я жду завтрашнього дня. Будемо, да, завтра буде операція. Протез буде безплатний, а медикаменти, які будуть після, це вже по мірі там необхідності. Згідно реформи, лікарні дозволені інші джерела заробітку, наприклад, платні послуги. Але більшість пацієнтів дозволити собі таку коштовну медицину не в змозі. У нас, якщо лечь в Краматорську, я повинна була обійти багато кабінетів, заплатити за це, тому що всі ж клініки, діагностичні центри, вони ж платні. А тут я приїхала, мені все, мене відвезли, так як я дуже плохо хожу, мене повезли по тим кабінетам, де потрібно було пройти. Я все пройшла і була готова до операції. Я нічого не покупала. В лікарні написали відкритий лист до президента Володимира Зеленського, парламенту і Кабміну з проханням допомогти зберегти установу. Ні, реакції ніякої. Я написав те, що вам сказав, що йде уничтожение отечественної медицини. Некогда будет обращаться и некому будет оказывать помощь. Не только нашу, а психиатрическую, наркологическую, дерматовенерологическую и все прочее и прочее. Сейчас сложности в детской больнице, тоже сложности. Поки реакції на лист переглянути систему реформування третинного рівня медицини з Офісу президенту немає. Але медики сподіваються, що їх таки почують. А поки ж у обласній травматологічній лікарні вже скоротили 80 працівників. Інших перевели на неповну тарифну ставку. 22 червня в Україні пам'ятна дата – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. З цієї нагоди у Слов'янську біля братської могили на вулиці Ботанічній пройшов скорботний мітинг. Війна прокотилася Україною не один раз. Три роки окупації, серйозні жертви. Тому сьогодні ми вшановуємо цих жертв. Цього дня 1941 року, попри таємну угоду про ненапад, пакт Молотова-Ріббентропа 1939 року та тісну військово-економічну співпрацю із СРСР, нацистська Німеччина атакувала радянські частини по всій лінії кордону. Тобто чаще і чаще говорять про те, що мир на порозі нової війни і мир сьогодні необхідно беречь, тому що наслідки тої війни були крайне тяжкі. Удивительно, але Красная армия в 1930-1936 году была самой сильной армией в мире. А вот в 1941 году она оказалась неспособной остановить фашистскую агрессию. И причин было много, которые повторять, конечно, нельзя. Здесь около 8-10 миллионов людей погибло в этой войне.
Сваенс тоже не остался в стороне, потому что самые боевые действия на территории Донбасса это были как раз в Славянском районе, в городе Сваенске, почему Голая долина всегда называется Долина Смерти, потому что здесь прошло огромное количество армий, соединений, которые до сих пор мы обрабатываем эти документы, и я думаю, еще не один год будет обрабатывать. В этой могиле числилось раньше 420 человек. Из них, когда мы начали проверять, осталось 345 человек, были двойники-тройники. Мы дополнили сюда, в эту могилу, еще 213 имен, новые имена. Присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів та мирних жителів та поклали квіти до меморіалу.